Смертельна аварія на Кіровоградщині. Легковик збив велосипедиста. ДТП сталося на трасі при в'їзді з міста Олександрія. Велосипедиста госпіталізували, однак від отриманих травм він помер. За кермом автівки був представник місцевої поліції. Відкрито кримінальне провадження. Обставини інциденту з'ясовують. Ми отримали повідомлення від чергової частини ГУНП про дорожньо-транспортну пригоду, яка сталася в місті Олександрії за участю водія правоохоронного органу, який допустив наїзд на велосипедиста. В результаті ДТП велосипедист був доставлений до Олександрійської центральної районної лікарні з тілесними ушкодженнями, де 3.10.2019 року о 6 годині 15 хвилин помер. Водій перебував на місці пригоди, він повідомив про це в чергову частину та викликав швидку медичну допомогу. З місця події він не зникав.